Друзі, вітаю вас! Сьогодні в «Слові Феміда» дізнаємося про таке. Член Ради суддів України Тетяна Чумаченко та судді Канади вчили служителів Феміди Хмельниччини долати конфлікт інтересів. Про ментальний код канадців і те, чому втручання політика в справи суду в Канаді означало б кінець його кар'єрі. Відверто з Дональдом Чіасоном. Чому кава із суддями стала творчою запальничкою для студентів? Апеляційний суд Хмельницької області знову відчинив свої двері іноземним колегам. Цього разу до суду завітали Тед Скенлін, суддя апеляційного суду провінції Нова Шотландія Канади, та Дональд Чіасон, директор правових та навчальних питань групи міжнародного співробітництва Національного суддівського інституту Канади. Їх супроводжували і представники Ради суддів України. Візит став можливий дякуючи українсько-канадському проєкту підтримки судової реформи та ініціативі Ради суддів. Колег із Канади голова апеляційного суду Хмельницької області Анатолій Марцинкевич зустрічав як друзів. Уже не вперше українсько-канадський проєкт підтримки судової реформи влаштовує обмін досвідом суддів області та представників судового корпусу заокеанської країни. Зустрічі тренінги проходили минулоріч і в Хмельницькому, і в Кам'янці-Подільському. А ще із зустрічним візитом судді Хмельниччини під кінець минулого року побували в Отаві. Я був і ще три голови суддів були в Канаді. Також те, що ми бачили там, розповіли нашим колегам тут. Ті позитивні речі, які ми там побачили, також ми в себе засунули. Практично ці стосунки з канадською стороною, я вважаю, що вони більш такі, вони конкретні і вони дають свій результат. Передусім Анатолій Марцинкевич розповів про ті виклики часу, які стоять згідно з реформою перед судовим корпусом України та області. Ознайомив гостей із реаліями та проблемами у роботі апеляційного та місцевих судів. У нас в апеляційному суді 35 суддів має бути, на сьогоднішній день працює 19. У місцевих судах 136 суддів, фактично працює 111, але тільки 80 мають право відповідати правосуддя. Тим фактом, що замість 21 місцевого суду в результаті укрупнення на Хмельниччині запрацює лише 9, судді з Канади були вражені, як і в цілому масштабами реформ. Ну, я можу вам сказати, і тут я вас не хвалю, і просто я чесно кажу, що я працювала в багатьох країнах, але в жодній з країн такого масштабу реформ не проводилося в суддівській системі. Можу сказати, що ну приблизно, мабуть, можна було б поєднати з Кенією, тому що в тій країні вони теж реформували практично повністю, переробляли свою систему. Підіймали й питання незалежності судової влади. Приміром, для канадського політика втрутитися в процес судочинства означало б політичне самогубство. Бажання впливати на суддів не прописано в культурному коді Канади. Про це розповідали гості. Тим часом, як щойно опублікували на сайті Вищої ради правосуддя, у 2017 році до реєстру було занесено 330 повідомлень суддів України про втручання в їхню діяльність. У 227 випадках йшлося про втручання громадян та громадських об'єднань. 87 разів втручалися органи державної влади, 19 разів – нардепи. Примітно, що за весь рік лише судді Хмельниччини не надіслали до ВРП та Генпрокуратури жодного повідомлення про втручання в їхню діяльність. Жодного разу втручання в судову систему з будь-кого не було. В рамках українсько-канадського проєкту Хмельниччина працює як одна з пілотних областей України поряд з Івано-Франківською, Запорізькою та Одеською областями. В результаті робочої зустрічі сторони обмінялися ідеями щодо подальшої співпраці та домовилися про наступні спільні заходи в рамках проєкту. Наступного дня представники Ради суддів України при підтримці канадських колег провели консультативну зустріч із суддями області, на якій навчали, як запобігати конфлікту інтересів у суддівській діяльності та врегульовувати його. Простими словами, запобігати будь-якому вияву приватного інтересу судді. В контексті проведення судової реформи – тема номер один.
Судова реформа триває, і найважливішим завданням суддівського корпусу є укріплення незалежності правосуддя, вважає голова Комітету етики Ради суддів України Тетяна Чумаченко. Основа цієї незалежності – суддівська доброчесність. Упродовж дня під час консультативної зустрічі із суддями області Левина Доля лекції її. Колег із Хмельниччини закликає до того, аби їхні приватні інтереси жодним чином не потрапляли в протиріччя з суддівськими посадовими обов'язками. Найкращий спосіб, який може суддівський корпус продемонструвати здатність свою, незалежний спосіб – здійснювати правосуддя, це якраз прозорість і відкритість суддів для суспільства. То саме для того, щоб суспільство зрозуміло, що ми звичайні люди, як такі ж, як вони, тільки відрізняємося ми тільки одним, що ми на себе беремо серйозну відповідальність і серйозне обмеження, добровільні. Оці врегулювання конфлікту інтересів – це є тою межою прозорості і відкритості суддівського корпусу. І саме через це ми хочемо дати такий меседж суспільству, що дивіться, ми нічого не приховуємо. Ми звичайні, ми живемо з вами поряд, ми маємо родини, ми все маємо, але ми при цьому здатні ще неупереджено, добросовісно виконувати свої обов'язки. Час від часу експертами та модераторами зустрічі стають канадські колеги. При цьому суддя Тед Скенлен виступає з ґрунтовною презентацією про врегулювання конфлікту інтересів суддями в Канаді. Виявляється, цінності одні й ті ж, тільки виголошені різними мовами. Ту роботу, яку проводять власне судді в Україні, вона пов'язана із тим, що власне всім відомі такі основні базові стандарти, за якими має працювати судова система. Це і принцип доброчесності, це і принцип незалежності, і це етичні стандарти, високі етичні стандарти, які повинні витримувати і згідно з якими повинні діяти судді. І народ України, громадськість розуміє це. І ці стандарти стосуються не тільки такої роботи і професійної діяльності суддів, але також і їхньої поведінки в своєму повсякденному житті. Місцеві судді активно включаються до діалогів та ставлять десятки запитань, що стосуються професійної етики та можливого конфлікту інтересів. Бажання якнайпрозоріше врегульовувати конфлікти, що він і виникає, в професіоналів високе. Знаєте, я дуже приємно вражена, що в таких умовах, коли стільки нападок на суддівський корпус, стільки зазіхань на незалежність, стільки зовнішнього тиску, в тому числі і від суспільства, яке не до кінця розуміє можливості судової системи, я дуже приємно вражена, що Хмельниччина, вона одностайна в своїй позиції, що високі стандарти професійної етики, що необхідність в найшвидший спосіб регулювання всіх конфліктів інтересів. А я кажу в найшвидші, це ті, які можна врегулювати один раз і назавжди. А ціла низка є ситуацій, де конфлікт інтересів треба врегулювати кожен день. Вони, судді Хмельниччини, дуже гарно розуміють і нагальність цього питання, і вони абсолютно сприйняли алгоритм, як це має робити, який запропонувала Рада суддів України. Ми побачили сьогодні під час цієї зустрічі таку дуже позитивну реакцію суддів Хмельниччини на ту роботу, яку проводить Рада суддів України, яка допомагає суддям України зрозуміти і, власне, дотримуватися тих принципів і вимог, які існують до суддів щодо організації роботи суддів, а також щодо із роботи з громадськістю. Рада суддів України намагається роз'яснити всі ті принципи, положення, які повинні керуватися представники суддівської гілки влади. І зробити це таким чином, щоб всі судді дуже добре розуміли і навіть використовували абсолютно автоматично в своїй роботі для того, щоб належним чином підвищувати авторитет судової системи і довіру громадськості до судової системи України. Консультативні зустрічі в рамках українсько-канадського проєкту найближчим часом пройдуть і в інших пілотних областях. За їх результатами, ще до з'їзду суддів України, який запланували на початок березня, Рада суддів підготує та видасть спеціальний посібник, де будуть описані всі типові ситуації, за яких виникає конфлікт інтересів, та запропонує власний алгоритм їх вирішення.
користуючись нагодою, яка випадає не так часто, ми вирішили поставити кілька запитань Дональду Чіасону, директору з правових та навчальних питань групи міжнародного співробітництва Національного суддівського інституту Канади. Передусім для того, аби з'ясувати, як же працює система судочинства в країні високої демократії. Вчора я з захопленням вас слухала, коли ви розповідали про те, що політики не можуть в Канаді втручатися жодним чином в справи судейські, жодним. Yes, in Canada, politicians and others, так, це правда. В Канаді за жодним чином політики, та й не тільки політики, але і інші, власне, суб'єкти не мають право здійснювати певний вплив на розгляд справ. Особливо це стосується політиків. І, ну, якщо таке трапляється, а трапляється ж це дуже-дуже рідко, то цих політики, ці питання виносяться на розгляд громадськості і через мас-медіа, через засоби масової інформації. Ця інформація розголошується, і хоча це не є якимось кримінальним правопорушенням, але тим не менш політиків, от так би мовити, карають за ці речі, і це може впливати і на них, на їхню кар'єру, і вони отримують дуже негативну реакцію з боку засобів масової інформації і громадськості. І, власне, це впливає на їхню навіть подальшу кар'єру. Якими ще досягненнями судового корпусу Канади ви, як громадянин Канади, можете пишатися? Well, you know, Canada... Я хотів би зазначити, що в Канаді, власне, є одна величезна перевага і позитивна риса судової системи Канади, і це те, що вона користується довірою громадян. Звичайно, є якісь там позитивні зрушення, більш негативні зрушення, все буває. Бувають такі випадки, коли і громадяни влаштовують демонстрації коло залу суду, тому що вони не зовсім задоволені тим, яким чином перебігає розгляд цієї справи. Але все ж таки, по великому рахунку, громадськість довіряє судовій системі Канади. І, власне, довіра до судової системи є основою функціонування системи судочинства в Канаді, і не тільки в Канаді, але і в будь-якій іншій країні. І на сам кінець, ви не вперше на Хмельниччині. Ми з вами зустрічалися, спостерігали за роботою, за навчаннями, ну, зовсім недавно, в минулому році. От, які враження у вас викликає те, як працює, як рухається, за яким вектором рухається апеляційний суд Хмельницької області? І загалом, які враження вас викликають спілкування з суддями Хмельниччини? What's been happening in... Ну, звичайно, ми спостерігаємо, ну, певні зміни роботи в судової системи в Україні, тому що і в Хмельницькій області величезна робота проводиться апеляційним судом Хмельницької області щодо впровадження реформи. А процес реформування, він завжди нелегкий, він повний різних труднощів. І ми бачимо, що і апеляційний суд Хмельницької області рухається в належному напрямку. І голова апеляційного суду Хмельницької області проводить величезну роботу, яка спрямована на те, щоб більше розказати громадськості про діяльність суду. І ця робота підтримується апеляційним судом Хмельницької області. Вони проводять величезну роботу про розповсюдження інформації про роботу суду, про налагодження таких зв'язків із громадськістю. Таким чином, щоб суд цей не нагадував знову-таки у той чорний ящик, в який заходить справа, а потім ніхто не розуміє, яким чином приймається рішення. Люди повинні розуміти, як ці рішення приймаються, і не дивлячись на те, що це процес дуже важкий, дуже складний, ми бачимо, що ця робота належним чином проводиться, і вона в кінці кінців дасть свої позитивні результати. Я хотів ще додати з приводу Канади одну річ. Коли ми говоримо про довіру до суду, то ми і вважаємо, що вона і
на високому рівні існує в Канаді не тільки тому, що там є певні правила, і по суті не виписуються якісь чіткі правила, які треба виконувати для того, щоб підвищувати цю довіру. А довіра до суду – це частина менталітету, частина культури того, яким чином сприймає ці речі все суспільство. І хотілося б зазначити, що така культура сприйняття розбудовується не за один день і не за один місяць. Вона вимагає дуже такої довгої роботи протягом цілого покоління, мабуть, тому що правила тут не допоможуть. Люди повинні відчувати, розуміти на рівні от такого менталітету. І для цього знадобиться такий довгий час, може не одне покоління, як в усій в Україні, так і в Хмельницькій області. Майже щотижня апеляційний суд Хмельницької області відчиняє двері шкільній молоді та студентам. Оглядові екскурсії, зустрічі з суддями, дотепні квести на профільну тематику, імпровізовані судові засідання. Всі ці заходи, які не втомлюються вигадувати та проводити працівники суду, допомагають молоді побачити життя без прикрас, краще розібратися в моральних цінностях, а ще подивитися на роботу судді зовсім іншими очима. Та якщо більшість юних відвідувачів суду має лише ознайомчий інтерес, то студенти юридичного факультету Хмельницького університету управління та права виключно професійний. Нещодавно кращих з них запросили на захід зовсім несподіваний і абсолютно неформальний – на каву із суддями. Кава – це творча запальничка, казав Флойд Масквелл. Кава робить нас поважними і серйозними, і філософськими, писав Джонатан Свіфт. Тим більше, коли разом кавують люди однієї професії. Ті, хто тільки обирає її і вірить їй. І ті, хто давно служить їй та ще не розчарувались. І вони, і ми, це представники однієї професії, вони вже працюють, ми, можливо, в майбутньому, ніхто не знає, також будемо працювати. Але щоб дійсно ефективно працювати, нам потрібно дізнаватися про досвід попередніх поколінь. Не дарма ми вивчаємо там історію, теорію, тому так. Емоції надзвичайно позитивні, вважаємо, що такі зустрічі потрібні, тому що молоде підростаюче покоління – бере від нас той досвід, який маємо ми можемо їх щось навчити. І нам цікаво поспілкуватися з ними, зрозуміти їхні проблеми, ті питання, які виникають у них в навчанні. Думаю, що це позитивно для обох сторін. Як би там не було, кава студентів із суддями легко перетворила спілкування на неформальну дискусію. Пряме запитання – відверта відповідь. Скажімо про найперший у житті судейський досвід. Реально, знаєте, різні справи. Перший суддя, який роздає перший раз справу, він керується більше, як той обвинувачений. Мені зустріч дуже сподобалась, оскільки я себе бачу саме в суддівській сфері, працювати з суддею. Я вже неодноразово приходила поспілкуватися з суддями. Дуже цікаво, оскільки сьогодні ми саме зачепили саме діяльність суддів, з їхньої, як їм практично, як вони працюють, були і як вони оцінюють справи, там так, ну, не то, що суб'єктивно, але як вони перші їхні справи були. Це дуже цікаво. Ти знаєш, от, починаєш розуміти, яка специфіка цієї роботи. Студентів цікавило все. Куди поділися із суддів судді? Чи запрацює медіація? Чи бере суддя роботу додому? Чи вдається протистояти тиску? Чи вистачає судді часу на особисте життя? Чи не мучить його сумління? Вважаю, що не зовсім справедливо засудила людину. Це був період, це крадіжка з підприємством і зміна законодавства. Коли змінювався прожитковий мінімум чи мінімальна зарплата і розмір викраденого, відповідно, залежність, і тягнуло на особливо великий розмір. Тоді, коли викрадає людина, ну, здавалось, не таку велику кількість товару того, з того підприємства, а по вартості в зв'язку з мінімальною зарплатою, це йде особливо великий розмір. І там вже, відповідно, покарання обов'язково йшло позбавлення волі. І відчуває, що це ж несправедливо, тому що це, ну, невідповідність законодавства якась. І от на все життя в мене залишилось відчуття, що не зовсім справедливо я поступила, хоча я вимушена була застосувати той закон, який на той час діє. В свою чергу й суддів цікавило, як опановують студенти науку, яка зміна підростає.
Ця система оцінювання важка дуже для студентів, потрібно кожен раз готуватися до семінарів, але якщо ми беремо так, то дуже велика конкуренція і ну, так цікавіше вчитись. Розвиватися – це цікаво. Я отримую стипендію, але ну, отримати стипендію – це, ну, як завжди, я кажу, потрібно вчитися. Тоді зовсім не важко нічого. Особисто я не для балів навчаюся, я навчаюся для себе. Для студентів, для людей, які зробили свідомий вибір навчатися, ця система якраз для того. А студенти, які прийшли, бо їх батьки заставили, звісно, їм важко, ніхто не хоче навчатися. Вимоги надзвичайно високі, і нашим дітям, здається, більше зусиль потрібно прикладати для того, щоб здобути освіту. Про суддівську мантію Івана мріє давно. В неї на те вагома причина. Поспілкувавшись із суддями, у виборі впевнилася ще більше. Я борюся за справедливість. Я зараз запитати моїх друзів, моїх однокурсників, стосується не мене, справа мене. Я завжди заступлюся, завжди виступлю з питанням, чому так і чому не інакше. І я не знаю, мені дуже це подобається. Я хочу вершити справедливість, і я вважаю це дуже достойною справою. Кожен повинен щось робити для своєї держави, і я знаю, що вносячи справедливі рішення, можна зробити дійсно державу кращою. На цьому я з вами прощаюсь до наступної зустрічі, коли ми говоритимемо про те, чому вибори голів окремих місцевих судів Хмельниччини нагадують патову ситуацію у шахах. На все добре!